Друзі, Тернопіль недаремно називають однією із кіностолиць України, тому що саме тут четвертий рік поспіль проходить кінофестиваль «Кінохвиля». Саме тут є багато різноманітних локацій, на яких знімають фільми, а також на Тернопільщині є багато ентузіастів, які готові розвивати українське кіно. А також фіра під назвою «Файний ранок» вже привезла вам цілу купу пізнавальних таких розмов. Інформашок. І саме зараз, саме з цієї хвилини, ми почнемо розмову із творцем, з організатором знімального процесу, з людиною, яку можна назвати менеджером, продюсером. Словом, ми зараз запитаємо точно, як охарактеризувати. Саме Олександр Іванюк в нас в гостях. Олександр, доброго ранку. Привіт. Доброго ранку, Михайло. Дуже приємно. Раді вас бачити. Тож скажи, бо ми так щось були трохи дезорієнтовані, думали, що ти зніматимеш, та? А ти організовуєш весь процес. Та? Ти, власне, генератор ідеї. По створенню цього фільму, так? Так, мені доводилося допомагати цього літа Максу Мельнику, молодому прогресивному режисеру. Так. Я був, якби, трошки йому допомагав у зйомках фільму «One Life». «One Life», так. І я подумав собі, так, це просто, а що тут такого? Ну, Спілберг, ну, я, напевно, буду наступний тернопільський. Жартую. Жартую. Насправді, я є історик-ентузіаст, я є реконструктор, я є реставратор. Ну, не великий майстер, але ну, ми всі до цього стараємося, скажімо так. І стремління – це найкраще, що можна. Так, так. Це саме такий потужний генератор для створення нових ідей, для відновлення історії, для пропагандування правильної історії. Тобто, скажімо так, ми хочемо переламати історію, яку нам доводять. Тобто, ми підручники, які ще опираються на радянські взірця, вони, скажімо так, обмежується тільки от стати на табуретку дитині. Однобоко. Так. Однобоко. І розказати вірш показує. Журбливий, і на цьому крапка. Тобто, і якесь таке, ну, безглузде там вшанування і тому подібне. Ага. Ми хочемо зробити це, піднести на, як мінімум, на досвіді тих самих сусідів-поляків. Ага. В них насправді дуже високому рівні гонор в плані вивчення історії. Ага. Вони це прекрасно подають, вони не жалі на це грошей. Ага. І, відповідно, в них діти свідомо зростають. Свідомо ростуть поляками. Угу. Ось. Ну, це одне з наших завдань. Ну, зараз ми, скажімо так, ми зараз в стані війни, наша країна в стані війни, а ми самі прекрасно розуміємо, що це 21 століття, і не менш важливий куль є як інформаційна подача, тобто інформаційний хліб так. для людей. Тобто це, напевно, що наразі найважливіша точка опори. І ось на, скажімо так, на зламі патріотизму, який у 2014 році був піднесений дух, тоді я особисто сам я був на Майдані, я приймав участь в антитерористичній операції. На власній шкурі. Так. І, скажімо так, мені це свідомо закріпило, хто є хто і що є що. Ну, відповідно, зараз в такому статусі я вирішив, що ну, ми маємо стояти на, скажімо так, на варті національної пам'яті. І ми, власне, хочемо от відтворити, скажімо так, кіномистецтвом, реконструкціями. Ми хочемо відтворити, скажімо так, от цей патріотизм, оце зерно, скажімо так, смутку його побороти. І ми маємо нарешті, ну, скажімо так, поразкові настрої вбивати. Ось, і ми маємо розвивати, що ми не є до пана з протягнутою рукою. Так, так. А ми є самі, ми пасомо гонорі і ми є, скажімо так, нащадками. Ти? Насправді так, тому що от ти якраз сказав таку влучну тезу стосовно власного гонору. Багато хто із кінематографістів, які були у студії «Файний ранку», говорять про те, що як і література, так і подача літератури і історії в школі зазвичай базується на тому, що ми от такі бідні українці, ми там кріпаки і тому подібні речі, і нам, власне, і в кінематографі не вистачає такого героя. Героя – людини, на яку хочеться рівнятися, яка несе, власне, певний меседж. Історія українська надзвичайно величезна. Чому ти обрав саме цей часовий проміжок і саме на основі цього часового проміжку хочеш знімати фільм? Це Друга світова, якщо не помиляюся. Це те, що найближче. Насправді найближче в пропонуванні, скажімо так, хорошим корисним людям
є події Першої світової війни і перших визвольних змагань. Угу, угу. Тобто це рівно 100 років назад відбувалися ці події. Це події 19-го. А ми зараз бачимо повторення історії. Угу. Тобто кожні 100 років у нас якесь таке як колесо сансари. Якась ніби випадковість, не випадкова. Ну, вже не випадковість, розумієте, історія. Хто не знає історії, не знає майбутнього. Так, ніхто минулого. Так. Ну, десь так. Угу. І от, власне, я вибрав, скажімо так, за ідею зйомки фільму про Славка Луцишина, нашого тернополянина, який народився в 1908 році на Загребелі. Це сучасна зараз вулиця Чумацька. І, власне, в 7 років він вже потрапив на фронт. Мати його опинилася в Австрії, батько в російському полоні. І він, відповідно, його важко пораненого під Озерною, нашою за 20 кілометрів, його взяли в ряди австро-угорської армії як санітетом, ну, тобто санітаром. І, власне, ми хочемо показати це якби і в документальному випадку, скажімо так, і зйомками художніх сцен. Mm-hmm. Тобто будуть використані, використані будуть засоби документального кіно, але все ж таки з елементами художньості. Так. Можливо, ми відкриємо якісь нові сторінки, які не обмежуються Вікіпедією і тому подібне. Будемо налагоджувати зараз інформативні стосунки з поляками, які, от, скажімо так, чогось, от вони, наш рідний Тернопіль, вони вивчають і вони більше інформації володіють. Власне, про носіїв інформації, про людей, які неупереджено, знову ж таки, згадаю слово «однобоко», не «однобоко» можуть розповісти про ситуацію. Чи є, зрозуміло, що очевидців за 100 років вже не залишилося, але, можливо, якісь такі першоотримувачі тої інформації. З ким спілкуєшся перед тим, як от принаймні самому собі уявити картину в своїх очах? Насправді в Тернополі є дуже багато, скажімо так, однодумців, істориків, ентузіастів і альтруїстів. Тобто наразі вони в Тернополі отак, розпорошені, мається на увазі. Ну, можливо, я багато на себе беру, я хочу зробити з цього кулак. Тобто, так. Мобілізувати, так, позбирати їх. Насправді, скорим часом я в планах відкрити організацію «ОВІД», Українське військово-історичне товариство, яке не буде, скажімо так, приймати політичне, хоча буде впливати на політичне становище країни, але тим не менше, ось такі методи, там, вона якраз буде залучати в національному вихованні патріотизму. Тобто, є, наприклад, певні люди там в журналістиці в Україні, в мистецтвознавстві, історики. Так, це відбірково зі сфер всіх таких діяльностей. Є реконструктори, які, розумієте, наприклад, не кожен шов правильний по сторічній, скажімо так, правді. Ось. І вони, такі люди, на власному ентузіазмі платять купу грошей, вони себе зодягають, вони себе обмандировують, і, відповідно, вони самі ходять по лісах, тобто вони відтворюють ті події. От, власне, я хочу, скажімо так, це не анонс, але я хочу розпочати таку діяльність. Це в квітні 2020 року відтворити події боїв чи одного якогось бою. Мова йде про реконструкцію так, зараз. Так, в місті Тернополі, десь в центрі міста. Ну, звичайно, це ще буде узгоджуватися, бо тут, насправді, треба багато засобів. Але ви уявіть, яке це буде для пересічного тернополян видовище. Так, звичайно, це будуть якісь вихідні. Тобто, уявіть масу людей, яким буде цікаво. Бо, так, в планах залучити є авіацію, бронетехніку, відтворену бронетехніку Другої світової війни. Тобто, як буде, наприклад, цікаво тим самим дітям, от коли вони побачать про собою дядька, про якого розказували просто на уроках історії. Подія, яка оживає, яка буквально картинки, яка також іноді просто якась скупенька, дрібненька, вибіркова, перед твоїми очима розгортаються просто такі баталії цілі. Так, звичайно, це старається максимально відтворити це, але наскільки це можливо, скажімо так, в наших силах і в силах волонтерів і меценатів. Сашко, давай так ще я для себе конкретизую. З людьми, які є, так би мовити, носіями, тут все зрозуміло. Вибірково, з людиною кожна на своєму місці, реконструктори, журналісти, ті ж самі історики, також от зібрати їх в кулак. Повернемося до фінансової складової. Як ти говорив, на прикладі Польщі, держава абсолютно не шкодує на це коштів, адже знає, що таким чином вона формує свідомість
свідомість свого майбутнього. Тобто, ну, даючи їм повну картинку минулого, вони знають, що натомість виховують собі в майбутнє. Що в нас з грошима? Як доводити, ну, як тобі прийдеться на які там вчинки, невчинки, якими та які жертвами. Так. Ну тому що ми знаємо, що доволі часто багато реально от, альтруїзм, ентузіазм, власні кошти і ці всі моменти. Ну, в нас це якось, ну, є світло в кінці тунелю, так би мовити. Передбачається якісь, можливо, громадські проєкти? Так, в нас є світло в кінці тунелю, десь приблизно як свічка за 14 кілометрів по країні. Та не менше, мав би я 1 мільярд, то би, звичайно, би Слава Калусишина зіграв Берт Піт, а його маму Моніка Белуччі. Ну, насправді, в нас є, на щастя, в нас є багато талановитих акторів і актрис, ну, то нам доведеться, звичайно, зекономити пару десятків мільйонів доларів. Ну, та не менше. Є в нас новатори, є в нас і в політиці. Я, скажімо так, не буду для вас секретом, що, скажімо так, є піонером у відтворенні історії міста Тернополя з влади, це є Леонід Олексійович Бацюра. Uh-huh. Тобто він ще не знає, що я вам тут даю інтерв'ю, скажімо так, це йому, про це розкажу пізніше, але позаяк я бачу вже його запалені очі, я вже бачу, як його цікавиться думка. Звичайно, у нас є і, скажімо так, крім того, що у нас є ентузіасти-альтруїсти, які там допоможуть з формою, з амуніцією, можливо, зі зброєю, там, кіньми і тому подібне. Але в нас, я, ну, надіюся, що будуть серед меценатів ті самі ресторатори, на яких я хотів би теж, ну, як би, скажімо так, не тільки інформативно залучити, а й, ну, мається до, щоб вони долучилися до допомоги від знімання фільмів тими чи іншими засобами. Зрештою, така інформація для наших телеглядачів і для тих, хто дійсно зацікавився. Кого тобі потрібно в команду, кого ти шукаєш для того, аби реалізувати цей проект? Тому що, як ми знаємо, один в полі не воїн, одна людина насправді мало може зробити в такому масштабному дійстві. І де тебе шукати, аби з тобою сконтактуватися і сказати: слухай, чувак, ти робиш класну справу, я хочу з тобою. Ну, я не знаю. Давай разом сформуємо. Вам залишити мейл. Ти можеш Фейсбук-аккаунт у тебе є. Олександр Іванюк. Так, це мій аккаунт. Можна безпосередньо зв'язувати зі мною через месенджер. Повтори ще раз питання. Кого ти шукаєш ще в команду? Ага. Ну, актори вже є. Актори вже от стоять перед тобою, двоє потенційних, там сім'я, яка буде, вона виріжає на фронт. Я вже це все. Слухай, я не знаю. А про акторів, як... до речі, думав, тому що в Тернополі є багато акторів, які знімаються в різноманітних фільмах. Чи вже ти бачиш собі певний образ? Так? Чи вже скажімо так, так. Є, от я сьогодні згадував Макса Мельника. Це надзвичайно, скажімо так. Перспективний творча людина, режисер, так. Він дослуховується, він не є одним з тих, скажімо так, вибачте, зажравшихся режисерів навіть в наших теренів України, виявляється, що таки є. Uh-huh. Я мав з такими розмову. Ось з такою людиною надзвичайно легко працювати. Uh-huh. Далі, так само підопічні його, скажімо так, в роликів його фільму, uh-huh. теж дуже талановиті хлопці, які знають свою справу і виконують, і не роблять, скажімо так, ну, нічого такого лишнього. Непосередньо, так, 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 це якісно. Тобто, звичайно, там, Славко Лусишин, це має бути 7-літній хлопчик, тобто, який важко поранений, потрапив до шпиталю і тому подібне. Ну, відповідно, всі його, скажімо так, ну, я ще так конкретно не думав, я, в принципі, сподіваюся на професійність Макса. Ось, я думаю, він цьому... Ну, тобто, кампанія по збору інструментарію вже якби запущена. Так, помаленько, по крупинках вже створюється оця кінострічка, така так, бачення. Так, кожного дня в мене в голові там певні ідеї, як використати ту сцену, ту подію, якийсь там перехід техніки поранених і тому подібне. Тобто, зараз я от приглядаюся до міст і містечок міста, області Тернополя, Тернопільської області, де можливо, скажімо так, бо у нас в Тернополі, ну, дуже багато урбаністики і, на жаль, щось такого, ну, щоб можна десь там той куточок знайти, дуже мало. Тобто ми будемо, звичайно, там їздити в Бережани, Чортків і тому подібне, і Заліщики. Ну, аби критика виглядала максимально на правдоподібно. Так. Так само, на жаль, у нас є закинуті села, але в них є, в принципі, є хороший матеріал для
така друга. Олександре, спасибі тобі, дякую, що ти сьогодні до нас завітав. Дякую, дякую за таку вам ідею і пообіцяю, що якщо стрічка вже буде готовою, ти обов'язково завітаєш до студії «Файного ранку» і поділишся приємними такими результатами своєї роботи. Я думаю, на раз вас буду на студії. Тішимося з того, кіно, дійсно. Друзі, кіно як інструмент для вбивства, рабства у собі, такий для себе висновок я зробив. І, як на мене, це найблагородніше, що може бути, адже історія оживає кожного дня по-новому, і ми є носіями того чи іншого історичного факту. Тож доєднуйтеся і пам'ятайте, що історію свою треба добре знати, аби стверджуватися, самостверджуватися у майбутньому як українці.